Ми дуже раді вітати вас в нашому залі. І сьогодні у нас свято. Сьогодні наші першокласники, і не тільки першокласники, і другокласники будуть виступати. Особливо хвилюючи, я думаю, це для першого класу, тому що вони будуть свої перші кроки на сцену, на сцені робити. І тому я дуже хочу вас попросити своїми оплесками самі зігрітись. І я думаю, що і діток зігрієте, обов'язково даруємо їм оплески. Отже, ми починаємо. І перша у нас виступає Морозова Дар'я. Вона виконає монастирський етюд. Ангеліна, другий клас. Це дівчата були з першого класу. Її виконання прозвучить. Оборозняк Анданціно, Юр'єв п'єса. Виступати учні викладача Царінік Світлани Володимирівни. Отже, учень першого класу Шупик Роман виконає для вас Філіпенко «Зацвіла в долині» і невідомий автор вальс.
Наступна виконавиця – Коломієць Евеліна, перший клас. Виконає для вас російську народну пісню «Памаліну в сад пайдем» і російську народну пісню «Васатулі в огороді». Учениця першого класу Семенченко Віталіна. В її виконанні прозвучить неаполітанська пісенька. Путильська Марія, учениця першого класу, виконає для вас рубець «Вот лягушка на дорожці». Павлюк Артем, учень першого класу, виконає для вас пісню в обробці Калінина «Как под горкой». На цій сцені буде виступати учень першого класу Ліщина Роман. В його виконанні прозвучить
Паркінінга п'єс. Виступає Петрик Анна, учениця першого класу. В її виконанні прозвучить пісенька «Водлягушка на дерево». Отиченко Ліза, перший клас, виконує для вас маршова молитва. Виступають учні другого класу, викладача Рукомойнікової Тетяни Євгенівни, Олійник Андрій, Карулі, вальс, Вінницький етюд.
Богданенко Ярослава, 2 клас. Йоде – сонячний промінь, Каруллі Анданціно. Закуденний Антон, учень 2 класу, виконає для вас невідомого автора п'єсу для лютні та Алегро Джуліані. Завершення нашого відкритого академконцерту виступає учениця 2 класу, викладача Царівні Світлани Володимирівни, і виконує для вас Фраткіна вальс. Thank you.
хочеться розставатися, так скажем. Це ви бачили, останнім номером виступала дівчинка, яка грала на домрі. З'явився такий інструмент в Миронівці. Будемо його розбудовувати. Скажіть, він гарно звучить. Що я хочу сказати? Всі дітки молодці. Перший клас, другий клас. І хочу сказати саме важливе. Незважаючи на те, стануть вони музикантами, чи не підуть вони професійно вчитися музиці, але те, що вони грають на музичному інструменті, це вже є плюс для їх подальшого розвитку. Як я завжди кажу, мене донечка питає, а навіщо я і те роблю, і на тому граю, розумієш? Кажу, це працюють, твої мізки працюють. І далі, що б ти не вибрала, яку професію не вибрала, але твої мізки будуть натренировані і будуть вправніше себе відчувати. Ми розвиваємо дисципліну, розвиваємо організованість, терплячість, те, що вони вдома займаються і можуть посидіти. А скажіть, що такі фактори, вони будуть в будь-якому місці дуже-дуже важливі. Дякуємо вам за увагу, за ваших дітей, що в нас такі батьки, які цікавляться, які приймають участь у розвитку своїх дітей. Дякуємо і до нових зустрічей.